Зараз багато пет-батьків зрозуміє мій біль, коли ваша собака має алергію, атопічні дерматити, тому треба підбирати якісний догляд. Ми користуємося шампунем Тропіклін, бо це якісний догляд для собаки. Має натуральний склад, містить рослинні компоненти без шкідливих хімікатів. Він ніжно очищає шкіру і шерсть, не пересушуючи їх, що особливо важливо для собак з чутливою шкірою. А ще ми використовуємо кондиціонер. Так, кондиціонер для собак. Він зробить шерсть м'якою та блискучою і захистить від ламкості та пересихання. Шампунь плюс кондиціонер від Тропіклін – це інвестиція в здоров'я і красу вашого улюбленця.